Добрий день, шановні глядачі. Ми розпочинаємо наш прямий ефір, і сьогодні ми будемо говорити про насильство над жінками в Україні, куди звертатися і що робити. І це ми поговоримо з Іваною Смачило, це заступник міністра юстиції України, Юрієм Рушковим, це адвокат, партнер юридичної компанії «Альянс правових сил», Веронікою Мудрою, це голова міжнародної громадської організації «Біла стрічка України» та «White Ribbon USA», експерт з гендерної політики та домашнього насильства. Андрій Ткачов, помічник голови Національної поліції України, та Олексій Бонюк, директор координаційного центру з надання правової допомоги. Вітаю, шановні гості. Добрий день. Першого слова хотілося б надати саме пану Андрію. Розкажіть, будь ласка, взагалі, яка статистика щодо домашнього насилля в Україні? Ну, можна сказати, у минулому році в поліції отримала близько точно 110 923 заяви повідомлення щодо домашнього насильства. За півроку 2018-го ця цифра була близько 60 тисяч. Якщо проаналізувати минулі 5-6 років, то цифра приблизно така сама є, приблизно 100 тисяч випадків щорічно повідомлень, які надходять вже до поліції. Але за підсумками експертів, за підрахунками експертів нашими, це лише приблизно 10-та частина від реальної кількості випадків. Тобто можна казати про приблизно мільйон випадків щорічно, які трапляються з приводу домашнього насильства в Україні. Скажіть, будь ласка, ті люди, що звернулися, вони отримують якусь допомогу і чим завершується зазвичай справа? Так, звісно, в будь-якому випадку, чи то кримінальне провадження, чи то адміністративне, вони закінчуються в суді. Бо стаття адміністративного кодексу України 173.2, яка регламентує домашнє насильство, розгляд її відноситься до компетенції суду. Точно так же, як і кримінальне провадження, пов'язані будь-які там нанесення тілесних ушкоджень чи будь-які інші статті, пов'язані з домашнім насильством, виносить вирок суд по ним. Будь-якому випадку всі кривдники у випадку встановлення домашнього насильства, вони стають на профілактичний облік в органах поліції, проводиться профілактична робота і в будь-якому випадку складаються будь-які матеріали, чи то адміністративні матеріали, чи то вже кримінальне провадження, процесуальні дії проводяться. Ну, є реакція. Зараз ми доповнюємо нашу реакцію згідно нового законодавства з обов'язковим інформуванням. Бо домашнє насильство – проблема досить комплексна, і вирішити її лише силами поліції неможливо. Але саме поліція, коли приймає виклик, вона має розуміти, куди можна перенаправити, наприклад, постраждалих осіб для отримання дійсно діючої допомоги і для того, щоб знайти причину домашнього насильства і її вирішити. Тобто це другий компонент роботи поліцейського, не лише його поліцейська робота як такова, тобто там кримінальна чи слідчі дії, чи там будь-які інші дії, але інформування і знання, куди правильно перенаправити і як допомогти постраждалим особам. Дякую, пане Андрію. Пані Івана, хотіла б почути вас, бо цифри, які ми почули від пана Андрія, дійсно дуже великі. Ну, насправді проблема домашнього насильства тривалий час в Україні замовчувалась. Дуже часто тому, що люди, по-перше, не знають, куди звертатися. По-друге, вони не вірять в інструменти держави, не вірять, що держава їх зможе захистити від такого явища. Саме тому ось ця офіційна статистика, вона не відображає насправді навіть частинку глибини цієї проблеми. Але дати людям віру в те, що держава захистить, що держава буде мати ефективні інструменти захисту, і після того ми зможемо побачити реальну картину цієї проблематики в Україні. Це вже буде більш-менш реальна картина і реальні цифри, реальна статистика. Наша позиція, позиція Міністерства юстиції, для нас головна цінність – це права людини та їх дотримання. Саме тому ми будемо робити все від нас можливе для того, щоб ситуація з цим ганебним явищем докорінно змінилася. Тому ми працюємо і з громадськими організаціями, і з міжнародними фондами, і з поліцією, зі всіма
кого турбує це питання і хто впливає на цей процес. І ми розуміємо, що тільки разом ми можемо змінити ситуацію і ефективно працювати на результат. І я думаю, що ми всі це розуміємо, і тому ми тут всі разом в тому числі. Що стосується законодавства, дійсно, новий закон, який є чинним в Україні про запобігання і протидію домашньому насильству, він є революційним. Це добре, що держава підняла на кінець цю тематику. І, звичайно, саме головне, щоб цей закон якісно працював. Для цього зараз опрацьовуються підзаконні нормативні акти. І я впевнена, що спільними зусиллями ми наповнимо цей закон якісним імплементуванням і змусимо його працювати на належному рівні. Стосовно загалом статистики по домашньому насильству, ось, наприклад, з моменту набрання чинності законом про запобігання і протидії домашньому насильству, безоплатна вторинна правова допомога, я думаю, що Олексій Бонюк на цьому зупиниться детальніше, отримала 102 звернення про надання безоплатної допомоги. Але хочу наголосити, що на сьогодні закон гарантує жертвам домашнього насилля не лише первинну правову допомогу, але й вторинну правову допомогу, тобто адвоката, для захисту, якому оплачує держава кошти, тобто безоплатно надає послуги адвоката. Тому, хто стикається з цією проблемою, звертайтесь до регіональних, місцевих центрів надання безоплатної вторинної допомоги, до бюро правової допомоги, які розташовані в кожному районному центрі. Ця послуга на сьогоднішній день гарантована державою. Дякую, пані Івано. Вероніко, ви, напевно, як громадський діяч, знаєте більше таких ситуацій щодо домашнього насильства, бо люди зазвичай звертаються не до держави, все ж таки до громадських організацій. Mm-hmm. Що можете сказати з цього приводу? Ну, я маю коментар з приводу з позиції міжнародної спільноти, як представниці української діаспори США, з приводу криміналізації в Україні домашнього насильства. По-перше, з приводу статистики. В Україні на даний час існує так звана сіра статистика. Наприклад, ще у 2010 році ООН були оприлюднені просто жахливі цифри. Це 68% українського жіночого населення зазнають знущань в сім'ї. Ті дані, які були наведені представником Національної поліції, це дані офіційних звернень. За даними ООН, менше 2% жінок звертається до офіційних державних органів по факту вчинення домашнього насильства. Як сказала пані Івана, дуже довго ця проблематика замовчувалася. І люди на даний час і не знали раніше, куди звертатися, на даний час Міністерством юстиції та Міністерством соціальної політики проводяться певні інформаційні кампанії щодо того, куди звертатися у випадках домашнього насильства. Також хочу зазначити, що в світі діє міжнародна акція ООН, називається «16 днів протидії домашньому насильству в світі». І аспект саме надається жінкам, тому що 95% випадків в Україні постраждалими особами є саме жінки. А також в світі є Міжнародний день білої стрічки. Ту організацію, якраз яку я представляю, це 25 листопада кожного року весь світ відзначає день протидії домашньому насильству в аспекті саме щодо жінок. Щодо звернень громадян не до поліції, наприклад, а до громадських організацій. До того моменту, як Україна криміналізувала домашнє насильство, навіть при бажанні представника патрульної служби допомогти, він не мав таких повноважень. Тому, звичайно, писали раніше і через соціальні мережі до громадських організацій, пишуть зараз, дуже багато жінок бояться оприлюднювати факти домашнього насильства, які переживають. Вони іноді комфортніше поспілкуватися в соцмережах чи по телефону з представниками громадськості, там запитати думку, чи якось підтвердити свій намір звертатися до державних органів. Але я думаю, що з такими проектами, як, наприклад, «Я маю право» і системою безоплатної правової допомоги від Міністерства юстиції, в Україні з'явилися вже реальні діючі механізми протидії домашньому насильству. Дякую вам. Олексій, що ви скажете з цього приводу? Знаєте, не можна не погодитись з колегами про те, що тема домашнього насильства – це комплексне питання.
Вона не виникла цього року, коли були внесені зміни до законодавства і з'явився закон про протидію домашньому насильству. Вона вже є давно, і це дуже сумно. І ми, як система безоплатної правової допомоги, з моменту її створення, фактично з 2013 року, займалися допомогою потерпілим від домашнього насильства, використовуючи той інструментарій, який був на той момент. І фактично це були загальні норми кримінального законодавства щодо спричинення шкоди життю та здоров'ю особи потерпілої, яка страждала. Але ми жодним чином на той момент не ідентифікували фактично до початку 2018 року ці факти як факти домашнього насильства. І от уявіть статистику, десь приблизно 90 тисяч виконано було доручень минулого року адвокатами системи безоплатної правової допомоги. І серед цих 90 тисяч випадків, звичайно, що є ті факти, коли надавалася допомога саме потерпілим. Ну, от з нового року ми почали вже ідентифікувати конкретно ці випадки. І статистика показує про те, що це латентне явище. І нам потрібно зараз думати спільно, ми зараз із Національною поліцією, із іншими органами, які відповідальні за протидію цьому явищу, ми напрацьовуємо саме системні механізми. Яким чином зробити так, щоб потерпіла мала довіру до системи безоплатної правової допомоги, до тих громадських організацій, які так само приймають участь у протидії і запобіганню домашньому насильству, щоб потерпіла довіряла і зверталася, принаймні починала говорити на ранніх стадіях про це. І з нового року існують всі передумови, передбачені законом, для того, щоб потерпіла не тільки в порядку кримінального судочинства і кримінального провадження отримувала допомогу, а і через цивільний процес. І дуже добре, що зараз наша система, маючи цей інструментарій, починає реагувати на ранніх стадіях. Ще до того, як потерпіла звертається до Національної поліції, якраз переважна більшість тих випадків, про які згадала пані Іванна, вони стосуються цього. Коли потерпіла, не боїться, починає контактувати з центрами безоплатної правової допомоги, а це можна зробити в будь-який доступний спосіб. Вони є фізично у вигляді офісів більш ніж 551 населеному пункті або за безоплатним телефонним номером 0800-213-103. Так от, ми зараз маємо дуже цікавий інструментарій у вигляді обмежувального припису. Наскільки я знаю, що терміновий заборонний припис ще зараз знаходиться в стадії імплементації. Хотів подякувати Мін'юсту, вже зареєстрований, 11-го да. буде опубліковано. Так. Да. Ми будемо, звичайно, так само користуватися спільно з Національною поліцією, яка має повноваження застосовувати цей дуже важливий і оперативний інструмент. Ми, як юристи, як адвокати, зараз фактично маємо можливість застосовувати той припис, той обмежувальний припис, який може застосовувати суд. Тобто ми можемо допомогти дуже оперативно потерпілі оформити заяву, вона звертається до суду, і суд повинен розглянути цю заяву протягом 72 годин. І цей припис може передбачати абсолютно конкретні і дуже дієві кроки, навіть щодо там заборони листування з потерпілою особою. Тобто зараз є дуже такий ефективний інструментарій, і я думаю, що наші спільні кроки, в тому числі і щодо налагодження взаємодії, налагодження обміном інформації між різними органами, установами, введення спеціалізації. Наприклад, ми вже в системі в себе вводимо спеціалізацію окремих центрів, які виключно будуть зосереджувати свою увагу і проводити допомогу, надавати допомогу саме по справах домашнього насильства. І якраз користуючись нагодою, можу назвати, от в Києві, це у нас буде два центри. Це третій Київський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, його номер телефону 566-01-19, а також четвертий Київський місцевий центр
з надання безоплатної вторинної правової допомоги, 593 його телефон, 9761. Там є юристи, є можливість залучення адвоката, а також, що важливо, ми вже зараз сконцентрували в цих центрах всю інформацію про ті соціальні служби, які додатково можуть надавати допомогу потерпілим, навіть певну психологічну допомогу. Тобто зараз, спираючись на ті напрацювання, ті законодавчі зміни, нам важливо подумати спільно, як зробити так, щоб потерпіла на самих ранніх стадіях. Можливо, тоді, ще коли не вчинено кримінально-карне діяння, вона починала говорити про те, що щось з нею відбувається не те. От, принаймні, відчуваючи дискомфорт щодо, наприклад, обмеження її майнових прав, коли їй не дають їжі, коли будь-які обмеження, будь-які сумніви навіть у неї з'являються щодо того, що вона знаходиться в якихось нормальних відносинах. Треба починати про це говорити. Я думаю, тоді почнуться дійсно такі істотні зрушення в сфері протидії і запобіганню домашньому насиллю. Дякую за вашу думку, пане Олексію. Юрію, хотілося б почути вашу юридичну думку. Мою юридичну думку почну з того, що прислів'я, коли б'є, тоді кохає, то це не до чого хорошого не приводить. Тому хотілося б, по-перше, повернути, чому особи не звертаються і постійно скривають ці факти домашнього насильства, тому що немає довіри до держави. Ну, якщо ми своїми зусиллями будемо формувати юридичну практику ефективного розслідування тих же самих кримінальних проваджень, тих же самих звернень до поліції, до інших органів влади, і вони будуть мати якусь позитивну тенденцію, ми самі собі напрацюємо практику в тому, що у особи потерпілої буде повертатися довіра, звернення до органів влади. І ці самі випадки будуть фіксуватися набагато чаще, і ми будемо про них більше знати. Підняв руку на жінку, дівчину, дружину, неважно, немає різниці, це вже є кримінально каране діяння, в моєму сенсі розуміння. Навіть кваліфікуючи по 125-й, легкі тілесні ушкодження, тут може бути і психічне завдання, і фізичне завдання тілесних ушкоджень, можна кваліфікувати в різний спосіб. Я хотів би наголосити на тому, що якщо особа прийняла вже, все починається з голови потерпілої особи. Якщо вона для себе приймає рішення конкретно, що все, мені це все набридло, я не можу так жити, потрібно приймати рішучі дії і рухатись в той спосіб, в який передбачено законодавством. До нас дуже часто звертаються люди, які ми хотіли б розлучитись, тому що там не влаштовують умови життя, піднімає руку, сварки постійні, дитина це все бачить, стрес для дитини. Нема питань. Ми готуємо позов до суду, працюємо з клієнтом, подаємо позов в суд, через 2 неділі цікавимося у клієнта, як же ж пройшло судове засідання, а ми взяли примирення, місяць поїхали, там поспілкувались з родичами, з близькими, нам сказали, що він зміниться. Підняв один раз руку, підніме вдруге, втретє, вчетверте. Це вже... Ну, я думаю, що це вже встановлений факт того, що людина не змінюється в такий спосіб. Все це потрібно по гарячим слідам фіксувати. Мої поради які? Вчинилось домашнє насильство у вигляді там бійки чи скандалу якомусь, є тілесні ушкодження. Фіксуйте, сразу же фіксуйте, не чекайте внесення в єдиний реєстр відомостей, звертайтесь через швидку допомогу. Офіційним зверненням, їдьте до травматолога, до судмедексперта, який встановить ступінь та тяжкість нанесення тілесних ушкоджень. Потім, після цього,
після внесення відомості до єдиного реєстру та порушення кримінального провадження, буде легше долучити дані матеріали до клопотанням до кримінального провадження, ніж потім чекати, коли слідчий набере ухвалу в зв'язку з тим, що у нас загружені суди, у слідчих дуже велике навантаження. Це буде там протягом місяця робити, братися ухвала, через суд буде призначатися СМЕ, судово-медична експертиза. І потім вже, грубо кажучи, ці безпосередні ушкодження або зникнуть, або особа їх потерпіла, сама їх вилікує, не буде ж вона постійно ходити там і скаржитись на те, що в неї болить голова, да, а насправді у неї буде струс мозку. Тому все це потрібно робити швидко і швидко. Все це потрібно фіксувати на бумагу, тому що словам ніхто не довіряє, а долучити матеріали висновок судово-медичної експертизи, це вже є наповненням кримінального провадження і встановленим фактом того, що було насильство. Це буде слідчому проще потім досліджувати і розслідувати кримінальне провадження. Ось такі маленькі нюанси, тому що якщо ми, особа потерпіла, і ми разом з вами всіми не допоможемо, не скеруємо, не підскажемо, як звертатися, куди йти, що робити, то довіри не буде ні до кого. І потрібно нам сформувати у громадського суспільства довіру до держави. Дякую, Юро. Так, Олексій. Да, ви знаєте, я просто хотів би закликати всіх. І учасники цієї прес-конференції, безумовно, чомусь я переконаний, підтримують цю думку, закликати всіх жінок, які потерпають від насилля, не дійте самотужки. Пам'ятайте, ви не самі в цій країні з цією проблемою, починаючи з 1 січня 2018 року. Ви фактично знаходитесь під захисту цілої низки громадських організацій, державних інституцій. В кінці кінців в країні створена і реально діє гарантована державою правова допомога. На секундочку, це більше ніж 6 тисяч адвокатів професійних, більше ніж 1600 юристів, які без жодної плати від вас за рахунок держави принаймні проконсультують вас, допоможуть вам оформити всі необхідні документи, а якщо потрібно, то і представлять ваші інтереси в суді. Але найголовніше, вони забезпечать вам конфіденційність, повагу до вашої гідності і найменшу інвазивність і втручання в ті відносини, в яких ви знаходитесь, для того, щоб зберегти цю цінність сімейного життя і сімейних відносин. Я насправді не погоджуюсь щодо того, що неможливе примирення. Тут існують різні підходи щодо взагалі доцільності, перспективності, медіації, будь-яких примирювальних процедур. Зараз закон трошки інші процедури щодо порушника передбачає, вони тільки будуть зараз імплементовуватись. Я переконаний, ми повинні робити від себе все можливе для того, щоб сім'ї зберігалися. Для того, щоб той, хто ще не вчинив злочину, тяжкого злочину, або вчинив злочин невеликої тяжкості, це, наприклад, легкі тілесні ушкодження, він мав можливість ресоціалізуватися. Люди – це найбільш цінний ресурс в цій країні. Ми повинні цінувати їх. І захищаючи потерпілу, давати шанс тій людині, яка оступилася, повернутися до нормального життя. І зараз якраз виникає такий інструментарій, унікальний інструментарій. Тому я закликаю всіх в першу чергу радитись з юристами. Бо зараз набагато більш цікавіший інструментарій, більш розширений інструментарій, не тільки пов'язаний з кримінальним процесом, з'явився. Тому саме юрист. От я навіть зараз не буду конкретних порад давати. Саме юрист. Коли ви йому розкажете про ті обставини, в яких ви знаходитесь, він запропонує вам і допомогу психолога. Якщо ви, наприклад, звернетесь в місцевий центр, у нас є контакти психологів, які допоможуть вам. По-перше, юрист в тих центрах, які я озвучив, він вже має спеціальні навички комунікативні для того, щоб з вами коректно спілкуватися і ви відчували себе комфортно. Також юрист у випадку складності ситуації, в залежності від складності ситуації, може залучити адвоката. І
тоді тільки можна буде вже вибудовувати якийсь план і стратегію щодо відновлення ваших прав і саме реальної вам допомоги, щоб ситуація виправилась, в якій ви знаходитесь, і ваші права були відновлені. Тому перше, ми рекомендуємо, я як керівник системи гарантованої державою правової допомоги рекомендую радитися з юристами. В Україні існує унікальна можливість це робити безкоштовно. Тим більше категорія потерпілих від домашнього насильства, вона має право ще й на безоплатну, ну, простою мовою, судову допомогу. Тому що всі громадяни України можуть отримати безоплатну правову пораду. А ця категорія ще й має право отримати допомогу адвоката в суді. Тому обов'язково починайте радитись з юристами. Така рекомендація. Дякую, Олексій. Пані Іванова, хочеш? Так, дякую. Я хочу сказати, що тема домашнього насильства, вона дуже чутлива. Дуже непроста. Але насправді треба розуміти, що от якраз в цьому році це дуже добре, що держава визначила, законодавець визначив, що від домашнього насильства потерпають не лише жінки. Ми повинні розуміти, що жертвами домашнього насильства можуть бути і чоловіки, і діти, і особи, які перебувають в незареєстрованому шлюбі, батьки, сестри, всі, хто потенційно проживає разом, має спільний побут. І всіх цих осіб якраз охопив закон, і вони є тими особами, яких держава буде захищати і захищає від такого явища. І фізичне насильство, направду, це, на мою точку зору, це вже крайність нанесення тілесних ушкоджень. Потрібно розуміти, і це закріплено новим законодавством, що крім фізичного насильства є ще психологічне насильство, сексуальне, економічне, і ці речі також закріплені в законодавстві. І за так вчинення і економічного, і фізичного, і сексуального, психологічного насилля передбачена кримінальна адміністративна відповідальність. Саме по тій відповідальності закон вступить в дію з січня 2019 року. І такі речі, як, наприклад, контроль за репродуктивною функцією, змушення до праці або позбавлення можливості праці, змушення до навчання або навпаки не давати можливості навчати. Є дуже багато системних питань, які врегульовуються цим законодавством. І треба пам'ятати, що психологічне насилля, воно по статистиці набагато має більший відсоток, ніж фізичне. Якщо взяти статистику, яку проводили по наслідках звернень на гарячу національну лінію, то саме психологічне насильство, як домашнє насильство, має набагато більший відсоток, як фізичне. І потрібно розуміти, що ці всі явища, вони теж захищаються в межах нового законодавства. Ну, фізичне насилля – це вже, мені здається, остання і, ну, сама критична межа такого явища. Але і всі інші явища, про них потрібно також говорити, від них треба захищатися, і за них передбачена відповідальність. Так, пані Івана, Вероніко. Так, я хотіла би звернутися до жіночої аудиторії, яка нас зараз бачить чи побачить потім, і з таким питанням. Чому жінки в цілому потрапляють у такі травматичні ситуації і стосунки? Що є причиною? Окрім психологічних факторів, ще дуже часто є економічна залежність, тобто фінансова залежність постраждалих від кривдника. Дуже важко буває жінкам вийти з цієї ситуації через саме через фінансову несамостійність. Для прикладу, в Сполучених Штатах Америки жінок називають ключем до зростання ВВП країни. За даними інституту McKinsey, 12 трильйонів доларів буде додано до світового ВВП до 2025 року за умови подолання гендерної нерівності у ключових економічних зонах світу. Як це стосується до України? В Україні жінки працюють менше, більше, а заробляють менше. На кожну, за даними Світового банку, на кожну зароблену гривню жінкою чоловік отримує гривню 67. На даний момент економічно задійними є лише 52% жінок віком від 15 до 70 років. А у нас в Україні переважна більшість населення саме жінки. Тому, дорогі жінки, коли ви до того, як вступаєте в певні стосунки залежності,
я дуже закликаю бути самим, принаймні, більш-менш незалежними. Я маю на увазі фінансово незалежними. Тому що була така порада звертатися до юристів. Дуже слушно. Але є такі моменти. Юристи по розлученням, по сімейних питанням, да, вони дуже часто такі гарні юристи, вони коштовні. Є певні досить великі судові збори при розподілі майна, і ці збори, на жаль, не зможе покрити не одна державна структура чи безоплатна права допомога. Тому, як зазначила пані Івана, фізичне насилля – це вже як вишенька на торті, але з чого все починається? Звідки з'являється в українських жінок така залежність від травматичних стосунків? Тому нашою громадською організацією була розроблена адженда нової гендерної політики, яка називається «Політика рівності Україна-2030». Вона була презентована як в Києві, так і у Вашингтоні, у Конгресі США під час українських днів. І ми вбачаємо саме розвиток України щодо гендерної політики, саме в аспекті розвитку освітніх програм, розвитку жіночого підприємництва та системи мікрокредитування для жінок, тобто створення таких умов, при яких жінка стане більш фінансово незалежною. Дякую, Вероніко. Юрію, ви хотіли? Так, я хотів би доповнити стосовно того, що Конституцією у нас передбачено повага до честі і гідності людини і громадянина. І ніхто не може тут, ви мені казали, що потрібна медіація, перемовини в якихось випадках. Чесно кажучи, дуже чекаю зміни і внесення до Кримінального кодексу нової статті 126 прим, де буде чітко передбачено домашнє насильство в Кримінальному кодексі. Оце буде дієвий стимул для того, щоб та особа, яка в голові носить думку про те, щоб підняти на жінку руку, в такий спосіб собі доказати, комусь доказати, що він такий мужик, то він буде вже відповідати не адміністративно, не приписами, а по Кримінальному кодексу. Оце буде дієво. Дякую, Юрію. Я теж згоден з паном Юрієм і з паном Олексієм щодо криміналізації, необхідності криміналізації домашнього насильства, але також сприймаю це як стримуючий фактор і також враховую те, що держава витрачає. Не можна кожного посадити. Це громадянин, це той, хто заробляє, платить податки, це член сім'ї. Тобто потрібно дуже багато працювати все ж таки на реінтеграцію, на те, щоб той чоловік або жінка, або дитина, або хтось кривдник позбавився цієї агресивної поведінки і знову став повноправним членом суспільства. У той самий час, коли поліція та інші організації захищають постраждалу від подальших посягнень на її там життя, здоров'я. І мені хотілося би звернутися до кожного громадянина, повідомляти, може бути психологічне насильство, повідомляти своїм знайомим, які з цим стикнулися, про те, що можна звернутися до психолога. І ці ситуації на такому початковому етапі дійсно вирішити за рахунок роботи з соціальними працівниками, з психологами. Повідомляти, якщо стикається сам хтось або бачить це у школі, у будь-якому місті, якісь випадки насильства, повідомляти в поліцію. Якщо це навіть буде на робота поліції, поліція перерве це коло насильства на першому етапі, і потім ми зараз їх навчимо всіх, весь особовий склад, для того, щоб перенаправити і запустити отой весь алгоритм, який вимальовує якраз новий закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Тобто там цей закон передбачає захист постраждалої, реінтеграції кривдника, для того, щоб суспільство сформувало поступово нульову толерантність до насильства і почало розвиватися, як казала Вероніка, на засадах такої рівності, рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, і дійсно Україна могла стати розвинутою державою. Дякую, Андрію. Шановні журналісти, чи будуть запитання?
Якщо питань нема, може хтось з експертів? У мене доповнення ще. Чому ми звертаємо увагу і орієнтуємося на США? Віроніка, пані Віроніка нам приводила приклад. Тому весь що, світ. Це да, не США, весь, це весь, всі країни світ, світу. Весь США. Ну, тому що в ненормальних, так, щоб не образити свою державу, не дай Боже, тому що я є патріотом також своєї держави. В США кожна особа знає, якщо вона щось скоїла, вона несе за це відповідальність. Один, так сказати, дуже впливовий співробітник правоохоронної системи в свою участь сказав, що хлопці, кваліфікуйте свої дії. І ось тоді, коли кожна особа в Україні почне кваліфікувати свої дії належним чином, коли вона буде давати оцінку, припаркувався не там, поніс покарання, підняв руку на жінку, поніс покарання, накричав на дитину, поніс покарання, ось тоді буде свідомо громадянське суспільство, і кожна людина в голові спочатку повинна дійти висновку, що зробив щось неправильно, поніс покарання, все. Ось тоді в нас буде цивілізоване суспільство. Дякую, Юрію. Пані Івана? Я переконана, що це надзвичайно тонка межа, особливо, якщо це не стосується фізичного насильства. І тому в нас ще такого досвіду немає, як це розмежовувати, але він буде однозначно. Я хочу сказати, з одного боку маємо проблему, що мовчать. Є різні фактори. Стереотипи, закладені псевдотрадиції, які говорили, б'є, значить, любить, не виносиш сміття з хати і все інше. Своїм правосвітництвом ми будемо говорити, що це не є нормально, це не є добре. З іншого боку, людина не знає, до кого звернутися, а якщо знає, то не довіряє. Не вірить в конфіденційність, не вірить в захист, не вірить в покарання кривдника. Тому в даній ситуації є потенційні жертви, є держава. І перший крок має робити держава. Вона повинна гарантувати захист, якісний захист, конфіденційність. І тоді ось ці потенційні жертви, вони будуть рухатись. Без руху один одному назустріч ми не вирішимо цю проблему. Зараз держава почала рухатись. Ми всі розуміємо важливість цього процесу, якісне наповнення підзаконними нормативними актами, порядку імплементації цього закону, наповнення саме якістю цього закону і його реальною реалізацією, і ми будемо мати реально зворотній зв'язок. Ось воно має рухатися таким чином. Дякую, пані Івана. Чи буде ще доповнення? Так, прошу вас, Олексій. Дуже коротко. Абсолютно слушні думки сьогодні прозвучали. І якщо їх всіх, знаєте, так до якоїсь системи підвести, то можна сформулювати наступну фразу. Якщо не мовчати, то на стадії отих форм насильства, які не пов'язані з фізичним насильством, можна запобігти вчиненню кривдником більш тяжчих форм, таких як фізичне насильство. Тому не мовчіть. Також, шановні гості, що прийшли до нашого медіа-центру, сьогодні ви своїм прикладом показали, що ця ситуація рухається вперед, і щось буде змінено. Адже за одним столом зібралися і юристи, і поліція, і громадські активісти, і Міністерство юстиції. Ми бажаємо успіхів, і щоб як менше жінок страждало від домашнього насильства, і не тільки жінок. А ми побачимося в ефірі «Інформатора» зовсім скоро. Залишайтеся з нами.